Подарунок на мільйони одразу після Нового року хмельницьким рятувальникам зробив особисто міністр внутрішніх справ України. Арсен Аваков разом із головою Держслужби надзвичайних ситуацій Миколою Чечоткіним завітали на Хмельниччину, аби вручити ключі від 39 квартир. Житло надзвичайники отримали у різних будинках. Це й, до прикладу, цілком і повністю належать родинам працівників Державної служби із надзвичайних ситуацій краю. Буквально минулого року у цьому будинку квартири отримали 11 рятувальників. Цьогоріч іще 17 сімей мають змогу переїхати до нових осель. Родина Урунових, до прикладу, уже може переїздити до власної оселі. Її облаштували поки не повністю. Господиня із гордістю розповідає про плани на майбутнє. Має бути стіл і уголок. Тут має бути холодильник, стиралка. Ну і кухня, мабуть, краще трошечки. Чоловік Наталі Дмитро не приховує про те, що найближчим часом стане власником квартири, навіть і не мріяв. Бо, на жаль, купити житло молодій родині в українських реаліях практично нереально. Ми з дружиною, получавши свою заробітну плату, то, мабуть, треба було років 20, щоб заробити на квартиру по нинішній стоїмості, то це дуже тяжко. Разом із родиною Дмитро протягом 4 років винаймав житло. Не приховує, було нелегко. Дитина, їсти, вдітись – це все дуже тяжко було. Тим більше знімати квартиру, а особливо в зимовий період, коли комунальні дуже великі. Батьки допомагали. А зарплату підвищили чоловіки недавно. Протягом минулого року заробіток рятувальників збільшували вдвічі. Цього року, як обіцяють зверху, надзвичайникам слід чекати іще одного підвищення. В минулому році ми піднімали зарплату двічі. Це був безпрецедентний випадок, який говорить про те, що ми все-таки вибрали правильний шлях стосовно реформування служби. І в цьому році також було підвищено грошове утримання рятувальників, що дає можливість нам говорити про підвищення соціальних стандартів. І я думаю, що ми цього шляху звертати не будемо. Цьогоріч з державного бюджету виділили цілих 90 мільйонів на придбання житла. Це на всю країну. Сподіваються, коштів побільшає завдяки місцевим бюджетам. Зважаючи на позицію Хмельницької і обласної, і міської влади, наші надзвичайники наступного року знову отримуватимуть ключі від новесеньких квартир. 90 мільйонів гривень державний бюджет виділив. І додається до цієї суми гроші, які виділяють місцеві бюджети, так як тут, на Хмельниччині, и городской совет, и областной совет, и областная администрация очень хорошо взаимодействуют с спасателями, и мы имеем прогресс. В міністерстві обіцяють працювати не лише над покращенням соціальних гарантій підлеглих, а й над осучасненням існуючої матеріальної бази. Аби довести серйозність намірів, окрім ключів від осель, сьогодні подарували і ключі від 5 новесеньких пожежних автівок. Повний привід на ній є. Хороша проходимість виходить в неї, вивозить 4 тонни води, піни 400 літрів, попередніх 2 тонни, 2700, тонна 500 літрів. Тобто тут така автівка, що вже вона і для міста, і для села нам буде хорошо. Ще краще буде, якщо вдасться реалізувати намічений міністерством план із створення нового підрозділу. В системі МВС нарешті мають з'явитися гелікоптери. Ми доволі довго вже прорабатуємо питання з французькою стороною, з компанією Airbus, яка є ключовим поставщиком вертольотів на території Європи. І разом з нашими вертольотами українського виробництва ми образуємо отряд, когда вертолеты будут выполнять специальные функции для полиции, для Национальной гвардии, пограничников и основную для службы чрезвычайных ситуаций. Гелікоптери, за словами міністра, слугуватимуть і прикордонникам, і поліцейським, і надзвичайникам. Полегшуватимуть їхню роботу і покращуватимуть якість послуг, а отже і нашого з вами життя. Представьте собі мир, в якому у нас в кожній області, в доступности в каждому населенному пункту функционирует вертолетная группа, которая может разрешить любую проблемную ситуацию. Будь то санавиация, какой-то экстренный медицинский случай, или несчастный случай, или ситуации в горах, или ситуации криминального характера, тогда уже работают совместные подразделения и полиции, и Национальной гвардии, и службы чрезвычайных ситуаций. Це симбіоз, який ми будемо вистраювати в цьому році. Програма розробляється.
розрахована на 3 роки. Міністр Аваков каже, її запозичили у європейців. Зібрали найкращий досвід, а відтак сподіваються перевершити навіть її авторів. Ця програма продлиться 3 роки. Я думаю, создасть найбільшу, одну із найкращих служб безпеки і для нашого населення на всьому європейському просторі. Тому що ми побачили досвід функціонування таких служб во Франції, в Германії, в сусідніх нами странах, в Польщі і в Чехії. І я думаю, що позже стартуємо, але вистроїмо краще. Оксана Чушкіна, Олександр Галян. Підсумки тижня. Телеканал ТВ7+.